Вітаємо оркестр духових та ударних інструментів. Керівник – заслужений артист України Василь Кочубей. Йоган Шрамель – марш. Відень залишається Віднем. Thank you.
тиша пам'яті загиблих у війні. Thank you.
Карпатті. Солістка Марія Павленко. Thank you.
На сцені оркестр народних інструментів. Керівник – народний артист України Олександр Личенко. Віталій Філіпенко. Лірична поема для тебе. Солістка Софія Щерба. Thank you.
Переклад для оркестру Олександра Личенка. Богемська рапсодія. Thank you.
вітаємо на сцені симфонічний оркестр. Керівник Тарас Курило. Микола Лисенко. Увертюра до опери «Тарас Бульба».
Джордж Гершвін. Рапсодія в стилі блюз. Партія фортепіано Богдан Лимар. Багаторічного керівника цього оркестру Ореста Євгеновича Козака. Thank you.
Thank you.
На цьому наш концерт завершений. Всім щиро дякуємо за увагу. Бажаємо мирного вечора.